В управління освіти надійшло клопотання від КП «Смілокомунтеплоенерго» з пропозицією передати їм на баланс бойлерну, яка закріплена за дошкільним навчальним закладом номер 26. Працівники управління вивчили це питання, твердить очільниця структури, і надали погодження на безоплатну передачу на баланс цих необоротних активів. Це дозволить покращити тепловий режим у дитячому садочку. В планах відповідно «Смілотеплокомуненерго» вдосконалити роботу бойлерну, провести відповідно ремонт та реконструкцію. Це відповідно є логічним, тому що фактично у штаті управління освіти чи того самого дошкільного навчального закладу у нас немає бойлерщиків. Тому, я думаю, раціонально передати, щоб вони надалі його обслуговували. До цього опалювало садочок ТОВ «Смілаенергопромтранс». Заклад знаходиться в кінцевій точці мережі, тож тепловий режим не завжди дотримувався. Доводилось додатково включати обігрівачі. Зараз оця бойлерна, і там і котельня чи є? Ні, там котельні немає. А чим ви опалюєтеся? Ну, чим опалюється? Промтранс. Промтранс його палить. Так, палиться промтранс. Ну, то тепер, коли цю бойлерну зроблять, то так. Ви від'єднуєтесь від промтранса? Так, так, так. І буде надалі обслуговувати «Смілотеплокомуненерго». Тим бачу, що в них перспективах дійсно ще є обслуговування відповідно басейна. Станом на сьогодні басейн може працювати тільки тоді, коли є опалювальний сезон. Якщо там поставити додаткові котли, то басейн зможе працювати і весною, і осінню. А великий басейн? Ну, для дітей. Якщо не брати до уваги басейн, це буде тепер дорожче чи дешевше опалення? Це буде дешевше опалення. Це буде дешевше. Чим «Смілопромтранс»? Так. В учасному секторі. І це кінцева точка. І уявляєте, яка теплотраса йде. А якщо буде автономна котельня, по-перше, це економне використання енергоносія, тому що відповідно до температури перекривається, топиться, ну і за потреби. А котельня там є? Вона готова? Котельня, там ми говоримо про бойлерну. Зараз температурний режим там сягає, якщо, наприклад, якщо мороз, 12-13 градусів. Тобто нам постійно доводиться використовувати електрообігрівачі. Якщо там буде побудована з часом котельня, звичайно, температурний режим в дитячому садочку буде вищий. Тим паче, станом на сьогодні це дійсно кінцева точка по обслуговуванню від тепломережі. Принагідно, депутати поцікавились у керівника КП «Смілокомунтеплоенерго», що вони планують на цьому об'єкті робити і в які суми це обійдеться міському бюджету. Будемо реконструювати бойлерну, поставити два котли на пілетах і опалювати. За рахунок яких коштів буде ця модернізація? Бюджетних. Бюджетних. Скільки це буде, хоч приміром? Приміром. Опять у нас отаку. Ну, як ми робимо якісь рішення, перший крок, не знаючи скільки, а що нам оце вийдеться? 1 700 000 десь вийде. Десь. Це тільки за котли чи повністю модернізація чи реконструкція, що буде? Все? Там установка буде труби. Ну і тільки на садочок. Тільки на садочок. Ось бойлерна, яка там вже на території цього закладу, вона повністю в нормальному стані. Вхід є, двері є, все. Вона облаштована ось такими приладами, тому що сюди підходить енергоносій із «Смілопромтранс». Зараз цю бойлерну просто доставлять котли, але буде використовуватися оце все обладнання, яке тут стоїть. Єдине що, за межами цієї котельні, її площа 51 з гаком, зараз скажу, 51,3 квадратних метри, треба буде поставити ще просто трубу і все. І в нас прокупити білети, да, і топити білети. І буде у нас нормально опалюватися даний дитячий садочок. Ми не будемо додатково використовуватися додаткові джерела для теплоносія, тобто панелі. І буде можливість надаватися гарячі. Зараз стоять бойлери для підігріву води, а тоді буде використовуватися дана котельня для погріву, да, і системи буде.